Бажаю здоров'я! Сьогодні 23 травня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщівка, Часів Яр, Торець та Покровськ. І сьогодні я вперше візуально покажу, де у нас пахне смаженим. То поїхали! Кліщівський напрямок. За тиждень лінія фронту не змінилась, ворог нікуди не пройшов. Такі поодинокі проходи ворожої піхоти знищуються саме нашою артилерією та дронами різної модифікації. Була така атака з застосуванням двох мангалів, квадроциклів та мотоциклів. В ці мангали саме потрапили наші FPV-дрони на оптоволокні, їх пошкодили, вони розвернулись та поїхали назад. А з цією піхотою на такої легкої техніці швидко розібрались і всі були знищені. До речі, хочу сказати, що у нашій роті вогневої підтримки вже кілька тижнів працює підрозділ саме на дронах на оптоволокні. І за цей маленький час, я вважаю, у них дуже гарні результати, у них більше 80 цілей, які вони знищили. Це і легка техніка, і важка техніка, і піхота, дуже багато. То дуже скоро я познайомлю вас саме з цим підрозділом. А щоб не пропустити це відео, саме підпишіться на телеграм-канал мій Motolife.ua, бо практично усі відео YouTube накладає такі вікові обмеження і не усім підписникам приходить оповіщення, що вийшло відео. То в описі під відео є посилання на телеграм-канал Motolife.ua. Часів Яр. За тиждень просувань ворога не було. Славетні бригади, які тримають цей напрямок, як мінімум на цьому тижні відбили 2 великих механізованих штурми ворога. Також у самому місті йдуть зараз позиційні бої. І продовжується сильний обстріл саме кабами, касетками та дронами, саме Часів Яр, Костянтинівку та Дружківку. Далі у нас найгарячіші напрямки, де ворог має успіх. І чому саме для нас пахне вже смаженим, я розповім докладніше саме на картах. Але спочатку хочу нагадати та попрохати долучитися до нашого збору для роти вогневої підтримки. Залишилось лише 80 тисяч гривень. Якщо зараз кожен з вас задонатить 50 гривень, ми швидко закриємо цей збір і купимо необхідне обладнання та дрони. І будемо вже з новою силою нищити ворога. Бо я вважаю, що перемога починається саме з підтримки. Турецький напрямок, який потрохи утворюється у Костянтинівський напрямок. Чому так, я докладніше розкажу і покажу саме на картах, щоб вам було візуально зрозуміло, відкіля йдуть атаки, і у слідуючих відео ви вже будете представляти, де що знаходиться, і володіти ситуацією на полі бою. Ось у нас Костянтинівка, через неї дорога йде прямісінько до Краматорська. Я вже не раз казав, що ворог зараз намагається захопити як мінімум Костянтинівку. І звісно, він піде далі. Наступ на Костянтинівку йде зі сторони Часів Яру. І на Кліщівському напрямку, де їх стримує наша 93-я бригада. І зі сторони Торецька теж йде наступ, де трохи призупинили ворога, але саме зараз ворог штурмує Деліївку, поки безуспішно. 4-й вектор проходу у бік Костянтинівку по трасі зі сторони Суха Балка. І самий критичний відрізок на даний момент – це район населених пунктів Олександрополь, Новооленівка, Нова Полтавка та Малинівка, де ворогу відкривається можливість йти у бік Костянтинівки та у бік Мирнограда та Покровська. Як ви бачите, на Костянтинівку йдуть з 5 відрізків, і кожному до Костянтинівки приблизно 13 кілометрів. І кожний напрямок і відрізок дуже важливий, бо це
фланги. І якщо десь на якому відрізку ми присядемо і десь відкатимось, то ворог буде дуже швидко проходити, а ми далі будемо відкатуватись. То ситуація тут дуже складна та критична. Тримаємось. Покровський напрямок. На цьому тижні ворог не припиняє великі штурмові дії на цьому напрямку. Невелике просування на цьому тижні він мав в районі таких населених пунктів: Багатир та між Успенівкою та Котлярівкою. Ворог хоче дійти до лінії розмежування з Дніпропетровською областю. В деяких місцях це приблизно 4 кілометри. Але Збройні Сили України по максимуму знищують ворога і по можливості його стримують. Ситуація складна, але тримаємось. Ну і пахне смаженим не тільки на таких самих спекотних відрізках фронту, а й вже у наших тилах. Справа в тому, що вже в глибокий тил залітають дрони, точно вам не скажу якої марки, типу «Молнія», і вражають саме на трасах, де ніколи не вражали, саме техніку як військову, так і цивільну. Наприклад, починаючи від Добропілля у бік Краматорська, то десь від Добропілля там кілометрів 5, і по трасі на цьому тижні дуже багато було влучань саме у автівки, які їхали у бік Краматорська. Також там і якщо з'їжджати в сторону кар'єрів, там теж влучання в техніку від дронів. То вже небезпечно їздити по таким дорогам, і я бачив, що солдати звертаються, щоб зробили безпечний шлях саме від Добропілля у бік Краматорська, а саме натягнули сітки на трасу, щоб безпечніше було їхати. То ворог просувається не тільки по суші, а він просувається углуб саме по повітрю, саме дронами. І, як бачите, він вражає нашу техніку. Гинуть люди, калічиться багато людей, і цивільних, і військових. То дуже складна ситуація. Всі чекають якогось договорняка. Як-то мляво йдуть не тільки у мене збір, я бачу і у Стерненка, і у всіх. Я закликаю всіх не зупинятись, допомагайте Збройним силам України, всім, кому що потрібно, воно потрібно, бо ми тут стоїмо і боронимо нашу країну. І тільки з вашою допомогою ми переможемо. І ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.